А вам легко живеться в цьому житті? Ви достатньо заробляєте на своє життя, щоб утримати себе та свою сім'ю? Напишіть, будь ласка, свою щиру відповідь. І можете написати приблизну суму, яку ви заробляєте. А ви знаєте, що в Європейському Союзі існує шенгенська зона? Можна сказати, існувала. Тому що Європейський Союз знову готує для своїх громадян, які проживають в цьому Європейському Союзі, а це 27 країн. Нові зміни при перетині кордону. Ви знаєте, яка зараз ситуація із перетином кордону. Тому я прошу вас, якщо ви мандрівники і плануєте в майбутньому перетинати європейські кордони, то знайте, що вас чекають нові зміни. Про них я зараз вам розповім. А також хочу сказати вам, що з 10 листопада мала вступити в силу, в дію, нова система ЕЕС. Електронна система контролю додаткового тих громадян, які не є жителями Європейського Союзу. Тобто громадян третіх країн. Нас же ж не ділять на категорії. Так от, також розповім про це. І ще хочу сказати вам, що вчора сталася страшна трагедія. О 4-й ранку на кордоні 100 метрів не доїжджаючи медики. Хто з вас їздив через цей кордон, то знає, де це. І, можливо, хтось бачив цю ситуацію, тому в деталях можете написати в коментарях, як ви це бачили. Мікроавтобус, який віз 7 пасажирів до України, врізався в стоячу з боку вантажівку. Так, знаєте, вони там стоять на узбіччі, коли їдеш до кордону, чекають своєї черги. Ну і, звісно ж, водій, напевно, щось з ним сталося, або ж він заснув. І 4-та ранку говорить про одне. Будемо чекати на деталі від поліції, що з цим сталося, але дві людини загинуло. І я приношу щирі співчуття загиблим. Дорогі друзі, якщо ви їздите мікроавтобусами, то знайте, що там є лише один водій. Якщо ви бачите, що водій засинає, то ви йому допоможіть, будь ласка. Я впевнений, що хтось із вас також має водійські права. І в одному бусі було 7 пасажирів, і я думаю, що точно в когось були права. І треба допомагати таким водіям, якщо вони не справляються. Я розумію, що, можливо, в нього бос там на нього давить, що він має конкретний час приїхати. Можливо, у нього сім'я чекає, на яку він хоче приїхати, швидше побачити їх та привезти гроші, зароблені дуже важкою працею. Але кожен водій відповідає за пасажирів. Це як той, хто в своїй сім'ї є головний, батько чи мати, то вони відповідають за всю свою сім'ю. А водій в даному випадку відповідає за всю кількість пасажирів, які їдуть в цьому автобусі, які також мають сім'ї. В руках водіїв чиїсь життя. І в даному випадку двоє людей уже не з нами. Тому, друзі, я сподіваюся, водії, власники транспортних компаній міжнародних пасажирських перевезень, я вже не згадую про тих поганих, тому що я маю надію, що вони зміняться. І кожен водій повинен відпочивати, якщо відчуває, що він засинає. Я, їдучи будь-якою дорогою, якщо їду вночі і чую, що я засипаю, то я стаю на 15-30 хвилин і дрімаю, і це допомагає. Всі гроші не заробиш, а життя можна вберегти. Отож, друзі, давайте переходимо до новин. І, до речі, якщо ви хочете застрахувати свій автомобіль в будь-якій точці Польщі, то в описі до відео ви знайдете контакти до мультиагента Стармак Фінанс, які допоможуть вам вибрати ту страхову компанію, де буде вам страховка найдешевше. Всі подробиці в описі. На українські автомобілі також роблять страховки, а це гранічне. Європейський Союз планує революцію в тому, як для людей, які перетинають кордони, вводячи нові документи. Ви можете здогадатися, що ж це будуть за документи. Це будуть електронічні документи, електронічна інформація, яку ви будете подавати, дорогі громадяни, які будуть планувати свої поїздки. І буде створений новий додаток, нова платформа, на якій ви будете завантажити всі свої документи і ціль своєї поїздки заздалегідь до перетину кордону. Це дасть змогу пришвидшити перетин кордону, який уже буде. Тобто контролі на кордонах всіх європейських вони будуть уже, я так зрозумів, до 2030 року. Адже саме до цього часу, як нам повідомляють, знову ж таки, і Ілва Йоханссон, комісар ЄС, по внутрішнім справам, що такому бути. І для цього вони створюють спеціальний додаток на мобільних пристроях, який буде працювати без проблем. Це як стосується сухопутнього транспорту, так і авіакомпаній. Тобто, навіть тут контроль буде. І вони заздалегідь будуть перевіряти пасажирів для того, щоб вони швидше проходили як так званий кордон, якого немає.
Називатиметься цей додаток EU Digital Travel. Як оголосила єврокомісарка, цей додаток дозволить мандрівникам створювати цифрові туристичні облікові дані та заздалегідь надсилати документи до прикордонних служб. Цей тип рішення скоротить час очікування на кордонах, оскільки більшість контрольних процедур можна буде виконати раніше. Знаєте, на мою думку, якщо ми говоримо про авіаперевезення, то так, тут це підходить. Але якщо ми говоримо про наземний транспорт, ну якщо хтось нелегально везе в своєму автомобілі або щось везе нелегальне, то він і так проїде, пройшовши перевірку на кордоні. Ну от скажіть, що не так? Візьмемо, до прикладу, Україну. Ввели в Україні електронну чергу. От хто часто перетинає зараз кордон? Скажіть, будь ласка, для вас що змінилось? Електронні черги, ви всі там дані завантажуєте. Для вас що змінилось? Перевірок у вас немає вже? Швидко все проходить. І мені здається, що оці цифрові подорожі Європейським Союзом будуть доступними аж у 2030 році. І до того часу на всіх європейських кордонах будуть контролі такі, як зараз. І хочу вам сказати, що наші дані будуть повсюди. І це болить. А наступне, знову ж таки, ми не будемо знати, чи це точно впровадять, можливо, нас лякають. Ви знаєте, що з 10 листопада мала вступити в силу ЕЕС. Це система, також, яка дозволяла додатково захищати європейські країни від тих громадян, які не бажані в Європейському Союзі, або ж які будуть порушувати правила тут легального перебування. І тут Європейський Союз відкладає запровадження нової біометричної системи контролю, в'їзд для громадян країн, які не є членами ЄС, що мало відбутися 10 листопада. І знаєте, це знову ж таки Йоханссон заявила. Вона сказала, що нового графіка немає, але розглядається можливість поетапного запровадження. Ну, поетапне запровадження вже було. Тому мені досить цікаво, чим це все закінчиться, як це буде виглядати. Але вона пише, це вимагатиме від громадян країн, що не є членами ЄС, які перебувають до Шенгенської зони вільного перебування, реєстрації відбитків пальців. Як це вільного пересування? Вільне пересування? Мені здається, що зараз немає вільного пересування, тому що більшість країн Європейського Союзу ввели тимчасові контролі на своїх кордонах. Представник Міністерства внутрішніх справ Німеччини заявив, що три країни, на які припадає 40% пасажиропотоку, не готові до впровадження ЕЕС. І як вам? Також французьке міністерство внутрішніх справ заявило, що хоча Франція переконана в корисності ЕС, її впровадження має бути належним чином підготовлене. Ну, слухайте, мені чомусь це все нагадує Україну, тому що в Україні так само. Спочатку роблять заяви, а потім, як то кажуть, їх впроваджують. От як з закордонними паспортами. Скільки часу ми взагалі не могли зрозуміти, як це все буде відбуватися. Але поступово це вже набирає обертів, і я вже, як і казав, поступово українці зможуть відбирати свої закордонні паспорти. Хоча дехто вже мені надсилає інформацію, є деякі адвокати, які говорять, що в українців, які зараз не встановлять і не оновлять резерв плюс, майбутньому ще будуть проблеми, вони взагалі не зможуть закордонного паспорта зробити. Ну, слухайте, виготовлення закордонного паспорта триває 3 місяці. Навіть якщо ви зараз зробите оновлення резерв плюс, це не звільняє від того вас, що вам не надішлють повістку, і ви швидше не потрапите, знову ж таки, в розшук. І тоді ви точно не заберете свій закордонний паспорт. Тобто це, знову ж таки, гроші на вітер. Але не ризикує той, хто не п'є шампанського. Я, на жаль, повідомляв ще рік тому, що робіть собі закордонний паспорт, міняйте права. На зараз вже ніхто не може цього зробити. І, звісно ж, це велика проблема. Я хочу вам сказати одне, друзі. Почитавши коментарі під вчорашнє відео, там, де, знову ж таки, громадянина України в травні місяці закатували і спалили заживо, я просто в шоці, що люди пишуть. Скоріше всього, он кричав «Слава Україні!» Хоч з великою написали. «Україна понад усе! Правильно зробили!» Я просто в шоці, як люди пишуть. А ця безграмотність, вона в мені тільки породжує тільки те, щоб я ще більше вам розповідав інформації. От послухайте. Хоча, як при панській Польщі, запрягати українцям у воза суспільство, панство, пригадаємо вам усе, розберемось, Росію, пригадаєм і вам, не нарікайте на Волинь. Отримане другу від можа до можа вже не буде. Скоріше від Волинь до Волинь. Нагадаємо усе. Як тут зрозуміти, що людина написала? Я не знаю, де люди вчилися, але слухайте, я походжу з села, де 250 людей. Ну, 3 учня було разом зі мною в класі.
в селі моєму. Я скажу так, якщо хтось дивитиметься з мого села, то вони це підтвердять. Мене всі в селі знають, на жаль, чи навіть не цей. А хтось пише, по-моєму, цю історію ви повторюєте дворічної чи трьохрічної давності. Так загугліть, якщо ви не можете визначитися, двохрічної чи трьохрічної. Це ж велика різниця. Шкода же на Волиню, ніби о камер. Вечек дже. Ну, це, звісно ж, це все провокація. А тут ще пишуть. А кажуть на українців, тато діч. Я не знав, що таке слово існує. А це що? А я думаю, що цієї дичини вистачає між двома етносами вищої голови. Скільки пам'ятаю з історії, тільки одні слав'яни один одного віками захоплювали і мордувалися взаємно. Тьфу, що не чула, щоб германські народи та один одного ненавиділи. Слухайте, поїдьте туди, поживіть і будете знати, як це все відбувається. Тут пані Світлана нам написала. Це, на мій погляд, провокація, тобто про вбивство. Якісь сили хочуть явно намутити в відносинах між двома сусідніми етносами. Бо провокація, бачу, є на нон-стоп. Це дуже небезпечно, це дикість. Страшна дикість, от вам і цивілізація. А Зе мовчить. Як усику кайданки заложили, то Зе такий, хай, підняв, особисто втрутився. Що це означає? Думаю, народ здогадався. Ну, і я ще вам хочу сказати. Це ще такі коментарі. Я вам взагалі пропоную перейти під той ролик, там, де українця повісили, били молотком та потім спалили заживо, і подивитися ці коментарі, почитати. Вам буде дуже цікаво. І на кінець хочу вам сказати наступне. Пам'ятайте одне, друзі. От ті, що дивляться мої всі соціальні мережі. Скажіть, будь ласка, рекламодавці, ну, для тих, хто нарікає на рекламу. От ви колись дивились телевізор, правда? Я думаю, що всі дивились в дитинстві телевізор. Що вам показували? Між перервами, коли йшов фільм. Реклама, правда? Ви її або дивились, або не дивились. Ну, зазвичай дивились, тому що був один канал, і у вас вибору не було. Так от, в майбутньому канали, телеканали, вони зникнуть. Тому що їх дивляться, я не хочу нікого образити, але старше населення світу дивляться ще телевізор, телебачення. Бо вони не звикли до телефонів, і гаджети для них не цікаві. Ну, не для всіх, звісно. Але, не відходячи від каси, хочу вам сказати наступне. Що завдяки рекламі канал, він росте. Тому що я маю можливість, по-перше, вижити, а по-друге, збирати для вас інформацію, коли ви працюєте на роботі. І я хочу, щоб кожен українець, який проживає за кордоном, в більшості в Польщі, щоб він був освічений, усвідомлений і проінформований. Так не завжди в мене виходить вам розказувати все вчасно. І так, якби ви хотіли, щоб я це вам розказав, тому що не кожен мене може зрозуміти. Але той, хто зрозумів, ну, я вам дякую за те, що ми вже на одній хвилі. Але я буду старатися. І завдяки рекламі, яка публікується на моєму каналі, я хочу також вам доказати, що ми повинні піднімати рівень послуг. І мені здається, що я та людина, якій ви повинні довіряти своє перебування тут в Польщі і всі нюанси, які з цим пов'язані. Чи ті послуги, які, наприклад, я пропоную на своїх каналах, так? Скажу так, я все роблю для вас так, якби хотів би мати я. Хтось так не хоче і пише мені дурню. Я цю дурню сприймаю і випльовую десь там ззаді, знаєте. Бо я ще раз хочу підкреслити. Коли ви мені кажете, що в мене рожеве волосся, я йду дивлюся в дзеркало і бачу, що воно нормальне. Тому, як би ви мене не критикували в коментарях, я все одно буду продовжувати робити те, що я роблю. А за теплі коментарі я вас ще більше люблю, тому що це показує лише одне. Що ви не носите рожевих окулярів і каструлі на голові. Пам'ятаєте, таку людину, яка про це розповідала, який YouTube-канал заблокували, і Telegram-канал, і TikTok-канал. Тому треба мати завжди свої межі. Я думаю, ви зрозуміли, про кого я говорю. І хто додивився до цього моменту, хочу вам сказати, що завтра я буду у Варшаві. Починаючи з 10 години 30 хвилин, ми будемо на бізнес-зустрічі, на якій я буду спікером, а буде їх там лише 3 виступати. Десь 2-3 години буде потужна інформація від мене. Я буду розповідати про своє життя, хто я є, чим займаюся, скільки заробляю і чи взагалі заробляю. Ну і, звісно ж, про стратегію будування соціальних мереж. Якщо хтось бажаючи з вас є приєднатися до цього бізнес-заходу, бо там кількість місць обмежена, мені здається, вже було більше 50 реєстрацій і лише 10 місць залишилось, то в описі до відео я залишу посилання на телеграм-канал, де будуть деталі. Зв'язуйтеся із моїм другом з Молдови,
паном Давідом, і він вам все підкаже та відповість. Отож, не зволікайте, отримуйте той шанс, який може змінити ваше життя. Повірте мені, той, хто мене не знає вживу, той думає, що я нічого не вмію, я нічого не знаю, і все у мене погано. Коли ви мене пізнаєте вживу, ви зрозумієте, що ви далеко помилялися. Так, я не найрозумніший, але я знаю щось, чого не знаєте саме ви. І якщо ви маєте бізнес, то вам завтра треба бути точно у Варшаві. Я вас не переконую, я вам пропоную. Той, хто не прийде, рано чи пізно зрозуміє, що він зробив помилку. Хто додивився до цього моменту, просто напишіть за бугром.